Düsseldorf. Так, еще одно видео с Дюссельдорфа. Толь, Кёльн, поедем на каком спароплаве? Точно. На Кёльн, Дюссельдорф. Яка прикольна доріжка. Так, Дюссельдорф. Стій! Ага, такий контраст, так, я себе зніму. Hello. Доведи кого сюди. Зірка. Стимчик. Музей шоколаду. Ми туди обов'язково ще попадемо. Да, ми знаходимося в Кьольні, а це місце розваги для Олі. Колесо огляду теж, можливо, наступного разу туди поїдемо. Так, кораблі, ну кораблі, це вже не так цікаво. Ну. Річка Рейн. Куча різних кораблів, барж. А? Офіс Microsoft? А, точно офіс Microsoft. А там, так? Це що, центральний офіс? Ну, не центральний, в Європі один із великих. Прикольно, в Кьольні. Ось Тимчик, на щастя, спить. Ручки вгору. Так, Кьольн класний. Так, а це Кьольн. Ну, в Дюссельдорфі гуляли по набережні 3 дні назад. Круто. Ось там Денисик, Любчик. О, там потяги їздять, дуже багато транспорту, там ми їздили ще по трамваю, ось я. Клас. Бачиш, там типу пляж, подивись, зелене все, травичка, всі лежать і типу пляж туди. Бачу. Ось. Жух. Денисик. Ку-ку. Ага. Ну ці будиночки мені просто подобаються, але вони зблизька не так прикольно, вони здалека прикинь, такі круті. Так, ми гуляємо по Кьольну. Клас. А Денисик? Денисик, подивися, куди знімає, бачиш? Яка баржа пливе. Там світло, що є парк. Ось баржа. О. Так, ми потрапили в кафе Зеленський. Клас. Отакі жолейки нам дали. Диви, покажи, Любчик, що тебе? Отакі Любчику Любчик дали олівці, крейду. Отакі нам шоколадки. Так, я піду. Сиді, ось Устимчик. Устимчику нічого не дали. Нічого не дали. Оце є. Отак покажемо. Ось теж кафе Зеленський. Так, скільки там українців. Більшість там українців. Тато пішов шукати, що там ще є. Сиди. Ось так воно там виглядає. Дуже прикольно. Стимчик. Корабель пливе великий. Так. Це річка Рейн. Це ми зараз знаходимося між Леверкузеном і Кьольном. Так, катаємося. Любчик нас везе, Денисик. Обережно, Денисик, не перевеж. Так, ось немає чіткості. О, є. Це ми де? В Кьольні, якомусь парку, якийсь ліндринг, якийсь там. Так, катаємося на якісь такі штуки, на катамарані зеленому. О, моїшки. Гоночні машинки. У мене так на висіточку. Це на висіточку. Так, головне, щоб у мене телефон не впав. Там нічого цікаве, якась така будівля. Так, може там десь парк буде гарний. Я не рекомендую електричні девайси на боку. Ми до... Вальний кактус. Вальний кактус.
пальми, просто пальми. Круто. Вот там, вот там, вот там круг пальми. Це просто шикарний круг. Тут... Вау, тільки тут паль. Наче ми десь на якихось Гаваях. Ага. А насправді ми в Ліверпузені. І чи тут кактус росте? Ой, який кактус гарний. Кактус, ти бачив? Бачила, бачила. Класно. Дуже багато пальм тут, класно. Зелено, а ще одна пальма. Рейн парк в Дюссельдорфі. Ми катаємося, баюкаємо з тимчика. Денисик такий гарний. Баюкає з тимчика. Не закриває очі, да? Не закрив. На полінку, тихенько. На полінку скажу. Hallo. Können wir auch einmal drauf?